Доброго дня, волонтери! Люди, є хто? Заявка на евакуацію, збирайтеся. Ми вчора по вас приїжджали, вас не було ні вдома, ні тут. Дуже швидко. Паспорта, телефони. Не забуває. Если у жінки паспорт просто не получала, є код, свідчиш. Все, що є, можна, все, що є, звісно, звісно. Давайте, давайте, дуже швидко, будь ласка. Якщо ви ж визвали. Зараз нам будемо потихеньку. Це у нас є така система. Пробачте. You okay, guys? Yeah. Yeah. Fucking coming. Fast, please. Yeah. Where's I? Okay. Go! Get the door! Go! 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 Need more! Go! Fucking fuck! See something? Go! Clear! Fucking bastards! Oh shit, let's get a senior to go. Fuck me. Good try. It's fucking... Fuck. I love you people. To the left. Motherfuckers!